Сергій Пераскун, отаман козацької громади корабельного району. Я вас вітаю, доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Привіт. Як у вас настрій? Чудовий, тому що зранку сюди добралися своєчасно, і це вже підвищення свого статусу. Ну, я бачив, так, я бачив, я це відмітив. Що ж, ми знаємо, що ви до нас завітали з надзвичайними новинами та дуже корисними. Так, буде захід у 6-й школі під назвою «Школа вихідного дня». Я думаю, треба розказати трохи, що це за захід буде, яка мета? Мета школи вихідного дня – це така системна освітня робота із школярами учнівськими. Тому ми поставили себе на меті ціль. Дивіться, у нас зараз дуже розрізнене поняття із військово-патріотичне виховання. У нас майже нема такого поняття, як національно свідоме виховання. Тому ми у співпраці, співдружності з Сергієм Гусієм, він представляє спілку ветеранів інвалідів АТО, да? Антоніна Пароскун, це родини Дерева Миколаєва. Ми зібралися і просто зробили такий проєкт, у який звели в комплекс підготовку для учнів. Нам цікаво дати учням, молоді, ті знання, які будуть їм потрібні у майбутньому дорослому житті, розумієте? У нас нема на меті зациклити все там, що да, ти будеш тільки козаком, бо ти будеш тільки військовим. Ні, ми хочемо, щоб дитина розвивалася, щоб вона обрала свій напрямок. Тому їй цього не вистачає, да? Скажіть, кому з вас синус чи косинус знадобився у дорослому житті, так? Ну, чесно кажучи, я нікого не хочу образити, але ні, зовсім ні. Тому дивіться, да? Наша школа розбита на декілька блоків. Да? Я, як представник козацької громади, даю знання із звичаєвого права, традицій, історія козацтва. Що таке національне бойове мистецтво? Ми відроджуємо ці всі речі. Сергій Гусіді, ну він, як я, воїн АТО, він пройшли, він дає сучасну військову підготовку, тактичну медицину, топографію. Це те, що у нас є дуже гарна база, ми можемо передати їм свій досвід. Антоніна Пороскона займається з більш молодшими класами, чим в неї арт-майстерні. Дитина повністю відкривається, тому що вона малює, над нею ніхто не стоїть і не каже, що сонечко повинно тільки бути жовтим, травка повинна бути тільки зеленим, воно все буде. Того, не дай Боже, помаранчеве. Дитина, не дай Боже вийти за оцю лінію. Ні, такого нема. Mm-hmm. Розумієте, діти відкриваються, Антоніна проводить з ними хороводи, ігри, народні ігри. І розумієте, це такий блок, комплекс, ну, який, по-перше, драйвовий, він цікавий. Ми не сидимо, ми не б'ємо лінійками, бо руками робиш тільки те. Дитина бере тільки те від нас, що їй потрібно. У нас дуже гарна співпраця з Дюпер Блискавка, Грачова Ірина Миколаївна. Вона з дітьми працює, сиротами, вона дає знання з протипожежної безпеки. Дивіться, у нас така цікава фішка, да, хто може собі дозволити привезти пожежний автомобіль у школу і показати бойове розгортання, що таке пожежа. У нас навпаки все робимо. Ми це робимо, ми приводимо. От дивіться, першу школу ми запустили 9 жовтня в Лиманах. Там були блоки, козацькі, я це займався, Сергій Гусіді, військовим блоком, Ірина Миколаївна, це протипожежна безпека, Антоніна Пороскун, вона майстер-класи, розумієте? Ми от так дітей крутили півдня, і вони від класу до класу проходили все, це просто бомба для них, розумієте? І ми даємо, я ж дійсно, той досвід, який у нас є, ті знання, які у нас є, даємо. Зараз ми долучили до нашої співпраці Інститут культури та мистецтв Миколаївська. Це дуже гарно, тому що ці люди, вони дійсно навчені, вони знають, що таке хореографія, вокал. Навіть запропонував таку цікаву річ, да? Кулінарія. Що таке кулінарія? Майстер-клас з кулінарії. Майстер-клас з кулінарії, да, у вас буде. Розумієте, так? Да. Угу. Ми все це закінчили там кулішом, пригощанням. Тобто, я розумію, ще школа вихідного дня. Все, діти прийшли, і цілий день вони отримують знання. Я ж кажу, і головне, щоб вони дійсно отримали те, що їм подобається. У нас на мета, да, от ми презентуємо цю школу. Ми визначаємося, що більше подобається. Більше той ухав, додаємо того. Щось потрібно нове, додаємо нове. Кажемо, від стоматолога до кінолога, будь ласка. А ми це робиться для того, щоб потім діти, як і усі діти, не питали себе, коли вони закінчать школу, а куди мені поступати, Боже? Мам, тато, скажіть, куди? Ну, туди поступаю. Дуже комплексно, мені здається. Тобто вони можуть зрозуміти, вони яка професія їм подобається, розуміти. Так? Більш військова тематика, будь ласка, навчимо підготовлено. Угу. Культура. Громадська діяльність, будь ласка, є у нас спеціалісти, ми запрошуємо усіх, хто з нами співпрацює. Фізична культура та спорт, будь ласка. Угу. Все ми даємо нашим дітям, тому що, ну, да, діти наше все, діти наше майбутнє, це кліше, але воно для нас, ну, дійсно працює, ми цим живемо. І так ми намагаємося все передати, запустити, тим паче, що ми не робимо це просто так. Да, ми ставимо на меті, щоб ця програма була обласного значення, щоб ця програма була державна. Це не тільки наша задумка, так брати-козаки живуть по всій Україні, в Сумах,
так живе Володя Вакула. Да, він дітей запрошує на недільну школу, на нього живуть, два дні живуть прямо. Тому ми маємо на меті, да, щоб у нас були бази. Ми хочемо, щоб у нас літом проводилось таборування, діти ходили на вишкіл, тому що вишкіл – це зараз людей лякає. Але насправді вишкіл – це ті знання, які ми можемо дати дітям, щоб вони дійсно могли не тільки в лісі вижити, але і в дорослому житті. От таким чином. До речі, Тань, я тобі ще не розповідав, я працював у школі. І здогадайся, який гурток я там вів. Військово-патріотичний. Я навіть не здогадувалась про такі твої таланти. Це було півроку, ну як таланти, добре. Не буду казати, в якій школі я працював, але з власного досвіду я розумію перше. Дівчата хочуть ходити на військово-патріотичні гуртки. Це там дуже, дуже багато бачення. Гарних хлопців. І, до речі, стоп, ось чому. Добре, опустимо цю тему. І друге, це дуже важко влаштовувати, тому що треба дітям не тільки слухати, їм треба бачити обладнання там. Якщо ви там козацьку костюматику, то треба і мечі, і шаблі бачити. Це важко все знайти. І скажіть, як ви це все організовували? Дивіться, я просто знаю з власного досвіду. Зараз ми це, да, грузимо дві машини наші власні особисті, угу. І привозимо весь інвентар. Розумієш? Да, ти кажеш, дуже важко, тому нема. От ми спеціально, да, щоб ну не починати, що ми найкраще, ми це придумали. Ми зробили запит від народного депутата, як проводиться система виховання в міськраді, облраді. Ми отримали, що системи нема, що там, да, потрачені якісь кошти на придбання макетів автоматів, все, на цьому закінчилось. Системи нема, заходів нема, це все погано. Да, дійсно, наша козацька громада за 5 років набула дуже великого досвіду, дуже великого інвентаря. Ми можемо викинути з машини там 20 тих шабель, десяток списи, луки, тулумбаси, казани, наварити куліша, це все зробити просто так. І це все ви самі робите? Це ми робимо самі. Ми дійсно, да, нам ніхто не платить кошти, ми просто це ми горимо. Ми намагаємося знайти тих партнерів, соціальних партнерів, тим, хто хоче допомагати нам. Але ця програма повинна бути державною. Ми будемо на цьому твердо стояти. Тому що мета – це молоде покоління. Те молоде покоління, яке не буде нам казати, а, за хабара можна щось вирішити. Я це чув від дев'ятикласника. Ну, це хворе суспільство, вірите. Угу. Я хочу. Ну, так батьки виховують, так старше покоління. Батьки, виховує. Тому що, да, вони вже в цьому жили і починають жити ці діти. Якщо ми втратимо ще це, ну, надурно це все було, розумієте? Ну, тому я бажаю вам удачі. Дякую, що прийшли. В нашій студії був Сергій Парасхун, атаман козацької громади Корбельного району. Дякую вам.